Історична подія. В Іспанії провели ексгумацію тіла диктатора Франциско Франко. Із меморіального комплексу його перенесли на сімейне кладовище. Довкола перепоховання Франко в Іспанії досі точиться дискусія. Одні вважають це примиренням, інші – кроком до розколу у суспільстві. Чому так, розкаже Катерина Єлісєєва. У долині загиблих неподалік від Мадрида поховані 30 тисяч жертв громадянської війни. Понад 40 років тут був і мавзолей Франциско Франко. Від самого ранку тут посилені заходи безпеки. На церемонію прибули священик, експерт-криміналіст та 22 родичі Каудильо. Труну з останками перемістили в катафалк. Для транспортування прибув вертоліт. Через місце поховання Каудильо в Іспанії роками точилася дискусія. Ультраправі вважали могилу мало не святинею, а нащадки жертв диктатури обурювалися. 21 жовтня суд дозволив уряду перепоховати тіло. Сім'я диктатора проти. Це профанація з боку уряду та церкви. Я просто у гніві, бо вони пішли на такий підлий крок, як ексгумація, лише заради пропаганди та політичної вигоди, щоб здобути кілька додаткових голосів на виборах. Такої ж думки і дехто з прихильників Франко. У Мадриді кілька сотень людей вийшли на протест проти перепоховання. Кажуть, історію варто поважати, а померлих не чіпати. 70 років тому у нашій країні тривала громадянська війна. Половина Іспанії була на одному боці, інша на другому. Тепер уряд показує, хто хороший, а хто поганий. Це я третя рана і знову розділяю суспільство. Після смерті Каудильо, поступово здобуваючи демократію, Іспанія забувала події диктатури. Злочини анулювали законом про амністію, жертвами війни визнали представників обох сторін. Прем'єр-міністр Іспанії вважає, необхідно не тільки забуття, а й прощення. Сьогодні Іспанія виконала обіцянку, яку собі дала. Ми поклали край моральному приниженню через могилу диктатора у громадському місці. Ми зробили крок до примирення на основі свободи і демократії. Це наші спільні цінності. Віднині могила Франциско Франко на цвинтарі в Ель-Пардо біля Мадрида. Раніше там була похована його дружина. Катерина Єлісєєва, подробиці телеканал Інтер.